В Москві напередодні пройшла акція на підтримку української льотчиці Надії Савченко. Біля входу до Генпрокуратури Росії активісти запалили фаєри і розгорнули банер. Вони вимагали, аби Савченко звільнили або принаймні визнали військовополоненою. Акція тривала кілька хвилин, нікого не затримали. Нагадаю, Надію Савченко на початку липня бойовики ЛНР передали до Росії. Тамтешні правоохоронні органи звинуватили льотчицю у вбивстві російських журналістів. Зараз вона перебуває у московському СІЗО.